Тарас цікавиться, що Олег Валерійович думає про Сергія Лещенка. А що я думаю? Ну, бородата жінка, що мені про нього так, думати? Не ображайтеся. А що я її ображаю? Я, до речі, нагадаю, він є членом наглядової ради. Так, непонятно, що він там робить. Получав по 500 тисяч гривень у місяць і лобіює інтереси олігархів. І бреше, весь час бреше. Все життя присвятив брехні за гроші. Хто платить бабки, за того грошей бреше. Тому не варте взагалі уваги. От чим менше буде таких брехунів в Україні, тим краще буде для кожного українця.